Потужний бізнес, потужна економіка. Представники компаній, що працюють в Україні, зустрілися з президентом і подякували йому за реформи і відкритий діалог. Представник найбільш впливової бізнес-асоціації в світі Американської торговельної палати відзначив, Україна має вирішити ще безліч проблем. Проте за останні 5 років країна зробила справжній ривок і стала привабливою для міжнародного капіталу. Я досить багато подорожую Україною і на власні очі бачу, як бізнес розвивається. Нещодавно ми були в Ужгороді на відкритті фабрики великого американського інвестора компанії Jabil. Компанія Jabil в Ужгороді, там працює 3300 співробітників, і вони виробляють дуже популярні кавові машини Nespresso, які експортують по всьому Євросоюзу. І таких успіхів історій багато. 74% компаній палати прогнозують зростання свого бізнесу в Україні цього року, згідно з даними нашого опитування. З часів Революції Гідності було проведено більше реформ, ніж за весь час незалежності України. Цьому сприяв активний діалог між бізнесом і владою. Це, звичайно, без відшкодування ПДВ, автоматичне відшкодування ПДВ, яке запрацювало. Наступна річ – це дерегуляція економіки, банківська система очищена, закон про валюту, тобто багато речей, які були зроблені. А ще можу відмітити, що діалог бізнесу з владою, який в нас відбувається, чи не найкращий за останні 20 з плюсом років.